Наша чоловіча команда вітає представниць прекрасної статі зі святом весни. Сподіваємось, вони теж нас дивляться. Тож починаємо. У випуску дивіться, коли українська оборонка перейде на стандарти НАТО. Як автомат «Малюк» стріляв після брудних ванн? Чи буде БМД в українській армії майбутнього? Чому Чорногорія позбувається військових літаків? Та чим Кім Чен Ын лякає Південну Корею і США? Сучасні конфлікти стали більш динамічними і вимагають від солдатів інших бойових якостей. Радянські підходи, до підготовки яких дотримувались і упродовж незалежності України, зараз не працюють. Тож на змаганні «Fit and Shoot Tactical» наш журналіст Олексій Чубашев дізнавався рецепт вишколу бійця гібридної війни. 20-кілометрові марш-китки у повній бойовій викладці – тепер моветон. Більш популярні зараз смуги перешкод, які формують у солдата моральну, фізичну і професійну витривалість. Бой – це треба швидко. Встав, пригнув, вистрілив, перепригнув через якесь препятствие. На полі бою, як правило, обычно такий хаос, да, і там потрібно біжати, пригати, падати. Вот человек должен уметь работать в динамике, быстро в динамике. Это скоростно-силовая выносливость. Разом із фізичним гартом боєць вдосконалює і стрілецькі навички. На війні без такої підготовки сутужно. Якщо ти не зробиш фізо, ти не дойдеш до стрільби. А якщо ти не вмієш стріляти, то що толку з твого фізо, якщо ти на стрільбі все злиєш? Якщо втрата функціональності на подібних змаганнях – це лише програш, то в реальній бойовій ситуації помилка чи слабинка може коштувати вам життя. Тож фінальний етап «Fit Shooting Tactical» спрямований на тестування стійкості учасників до максимального виснаження. Тобто йде окислення тіла і таке відчуття, як будто руки тебе не слухаються взагалі. Все дрожит, глаза дают какое-то искажение, то есть восприятие мишени не такое, как в спокойном режиме. Поэтому нужно хотя бы 3 раза глубоко вдохнуть, успокоиться. Окрім правильного дихання, необхідно контролювати точність прицілювання та акуратність стрільби, аби не чіпляти укриття. Я стараюсь контролювати завжди срез до укриття, щоб не було вот таких вот ситуацій, коли я попадаю в укрытие. В этой ситуации ничего страшного, если это будет бетон либо металл, просто выстрел, возможно, полетит меня обратно. Без базових навичок, тобто фронтальної стрільби, про подальший розвиток стрільця не може бути й мови. Зазвичай на таких змаганнях не часто побачиш дівчат, тож ми вирішили взяти майстер-клас у прекрасної учасниці Катерини. Встань на обі ноги, фронтальна стійка, зігни коліна, зігни. Таз відведи трохи назад, корпус нахили вперед. Це дуже сильно, коліна зігни ще більше. При роботі з автоматом маємо мінімум 3 точки опори. Працюючи ж з коротким стволом, таких лише 2. А тому надзвичайно важливо робити правильний спуск. На 10-метровій відстані міліметр відхилення дорівнює 10 см зміщення на мішені. А це може кардинально змінити результат бою. Перевіряй. Магазин пустий, пістолет розряджений. Від'єднуй магазин. Добре, зброя в кабуру. Зараз на відео у вас буде дуже чітко видно, як працює в тебе пальчик на спусковому гачку, коли в тебе кісті смикають зброю. Ти чекаєш пострілу, а натомість ще не працюєш пальчиком. Вправлятися з пістолетом важче, ніж з довгоствольною зброєю. Тож такі навички легко допоможуть впоратись із карабіном. Пістолет тримається стабільно 2 руками. Ліва рука тримає на 70%, права рука працює на 30%. Вся робота основна правої руки – це робота спускового пальчика. Стараємося лівою рукою для правши, да, вот это все пустое пространство завжди закривати. У нас виходить оружие повністю як будто в тисках, видите? Середньостатистичному бійцю знадобиться мінімум 3 місяці, аби зміцнити м'язи за програмою кросфіт тренувань. Якщо воєнслужащі будуть стріляти хоча б 200 вистрілів за тренування з пістолета 3 рази в неділю, за 3 місяці він буде уверенно володіти коротким стволом. То ж саме касається і длинного ствола. Як бачимо, поєднання методи кросфіту і практичної стрільби дозволяє максимально адаптувати військовослужбовця до сучасних бойових умов. Але армійцям варто постійно удосконалюватись, адже методи ведення війни також еволюціонують. До 2020 року заплановано перевести українську оборонку на стандарти НАТО та увійти у 5-ку експортерів у світі. До наявних секторів виробництва додадуться кібербезпека, розробка безпілотників та роботизованих комплексів. Це ми починаємо блок новин за тиждень. Ви знаєте, до цього ми отримували їх з боку Сполучених Штатів Америки, Австралії, Канади. Сьогодні дуже важливо, і це підкреслює стратегічний характер наших відносин. Ми отримали перші 5 військових шпиталів мобільних.
від Туреччини. У конструкторському бюро машинобудування імені Морозова модернізують БТР-4. Бронетранспортер оснастять дизельними двигунами Mercedes-Benz із шумопоглинаючими коробами. Оновлять також ходову і бортові системи. Завдяки змінам БТР-4 стане менш шумним і ефективнішим у розвідувальних і рейдових операціях. Корпорація «Богдан» будуватиме в Україні білоруські вантажівки 3 моделей для військових та цивільних. Поки що український виробник збиратиме шасі, проводитиме зварювальні роботи та встановлюватиме вантажні платформи. Згодом в Україні налагодять замкнений цикл виробництва МАЗів із використанням вітчизняних деталей. Завод «Маяк», що входить до складу концерну «Укроборонпром», передав українським військовим першу партію мінометів 120-го калібру М120-15 «Молот». Вони схвалені армійцями та успішно пройшли випробування. Зразок вироблено із новітніх сплавів металу та оснащено запобіжником від подвійного заряджання. Український автомат «Малюк» випробували в умовах, наближених до бойових. Після занурення у пісок та болото його показники стрільби залишились без змін. Автомат побудований за технологією Bullpup, завдяки якій він став коротший. «Малюка» військові можуть замовляти в 3 калібрах. Підійде він і «Шульзі». На виставці «Юмекс-2016» в Абу-Дабі, що проходила 6 до 8 березня, презентували роботизовані гусеничні сани «Семіс». Розробка естонської компанії «Мілорем» призначена для військових та рятувальних місій. Робосани важать 700 кілограмів та розганяються до 50 кілометрів за годину. За словами виробника, автономна зразок діє до 8 годин. Британська компанія OpenVox Engineering розробила пневмогармату SkyWall із лазерним прицілом для знищення безпілотників-шпигунів. Зразок, схожий на гранатомет, здатний збивати дрони на висоті до 100 метрів. Випускати SkyWall будуть у 3 модифікаціях, одна з яких може вражати БПЛА електромагнітним імпульсом. Північна Корея заявила про створення мініатюрних ядерних боєголовок. Лідер КНДР Кім Чен Ін розповів, що такими боєприпасами будуть оснащені балістичні ракети. На цьому тижні КНДР пригрозила США і Південній Кореї ядерним ударом. Приводом стали плани цих двох країн провести спільні військові навчання за участю 300 тисяч військових. У Великобританії відбулася презентація нової військової бронетехніки сімейства «Аякс». Перспективна розробка отримала сучасну систему управління вогнем, прицільне обладнання та апаратуру для спостереження і розвідки. Компанія General Dynamics побудує 245 машин «Аякс» в 3 конфігураціях, які почнуть надходити у війська в 2017 році. Уряд Чорногорії ухвалив рішення продати 4 бойові літаки G-4 «Супер Галеб» і 3 навчально-тренувальні УТ-85. Підтримувати літаковий парк країні задорого. Продаж літаків передбачає передачу тренажера G-4, запасних двигунів і запчастин загальною вартістю 15,3 мільйона євро. На озброєнні Чорногорії залишаться лише вертольоти. Перша в історії японського флоту жінка стала командиром ескадренного міноносця. 44-річна Міхо Отані раніше командувала навчальним кораблем ТВ-35-13. Під керівництвом Міхо екіпаж чисельністю 220 осіб, 10 із яких – жінки. Для них на кораблі влаштовані окремі кубрики і гальюни. Всього на флоті Японії – 2400 жінок. Вона тендітна, швидка, непримхлива і навіть вміє стрибати з парашутом. Вона брала участь у більш ніж 10 збройних конфліктах і на Донбасі також. Незважаючи на вік, чоловіки у блакитних беретах досі освічуються її у коханні. Ми також вирішили познайомитись з бойовою машиною десанту. Давай! Братуха, треба косити зеленку, вони там сидять! За першу ротацію в АТО механік водій Валерій на псевдоананів змінив 5 БМДшок. З ними пройшов не один бій, у них не раз ночував. За службу віддячував лагідною експлуатацією та ремонтом, але зізнається, що подумки зраджував із краще упакованими російськими малихами. Сам бачив російську БМД-2. Красива така, вся покрашена, навіть кожен болтик окремо. А ми її підбили. Дві радянські модифікації БМД стоять на озброєнні нашої 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. 2014-го на Донбасі певну їх кількість було знищено, тож ВДВшникам передали партію БТР-4Е. Зараз до підрозділів бригади знову повертаються БМД після капіталки. Але це тимчасово, бо машина не пристосована до асиметричної війни.
ці машини за часів Радянського Союзу створювалися для так званих легких бригад, які перекидалися десантним способом, і вони були повинні після висадки розвивати наступ на той чи інший опорний пункт противника. І головна їхня перевага була, власне, швидкість, а не захищеність. Згорає дуже швидко. Остається тільки отак от борта і корма, і похоже на якийсь катер, правда. Без решеток на БМД воювати – це самоубійство. Це я на своїй шкурі вже іспитав. Між решетками і бортами щось ще має бути. Одного разу екіпаж Валерія під час обстрілу врятували особисті речі, які були за решітками. Ще однією фронтовою модифікацією БМД є ланцюги, наварені спереду, щоб захистити від куль та осколків піхоту. Та навіть без ворожої допомоги старенькі машини час від часу можуть докучати механікам коробкою передач та підтіканням патрубків. БМД можна відремонтувати в будь-яких умовах з допомогою кувалди, лома і отвертки. Ми навіть в полі могли зняти двигатель з допомогою рала і підйомника і поставити новий. Вона дуже удобна, дуже практична. І машина була по 30 років. Роботу над її створенням у 60-х ініціював командувач військ ВДВ Василь Маргелов. У той час транспорт десантників обмежувався газами і уазами, тож потрібна була броньована машина, яка б плавала і могла бути десантована з літаків Ан-12 та Ан-22. Вперше 1973 року під Тулою на це спромігся екіпаж підполковника Леоніда Зуєва і старшого лейтенанта Олександра Маргелова, сина. Так, строки введення дивізії ВДВ у бій скоротились від 7 діб до 22 хвилин. У серію БМД-1 пішла на Волгоградському тракторному заводі. Пізніше машина стала базою для командирського варіанту БМД-1П, подовженої версії БТРД і самохідної артилерійської гармати 9С9-0С. Афганська війна виявила недоліки БМД-1. Серед них мала ефективна дальність стрільби, низька точність та обмежений кут наведення 73-мм гармати. Проти ворожих мін, фугасів та гранатометів доводилося посилювати бронювання мішками з піском. Тому 1985 року було прийнято на озброєння БМД-2 «Будка», яка десантувалась вже з 4 типів літаків «Антонова» за допомогою парашутних систем П-7, П-16, ПРСМ-925. Від копійки машина успадкувала бронювання, двигун та засоби зв'язку. Башта стала двомісною, змінився комплекс озброєння, приціл, а для ураження повітряних цілей додалися ракетні комплекси «Стріла-2» та «Ігла». Існують також командирська та модернізована версії БМД-2, які пройшли не одну війну. В боях в Чечні, в Грузії і БМД, і БМП Російської Федерації зіштовхнулися з тими проблемами, які на сьогодні частково і відчула і українська армія. Це дії в умовах, коли загроза надходить з усіх боків. Це насамперед спричинило підвищення вимог до захисту цих машин, додаткове бронювання і таке інше, що суттєво вплинуло на вагу цих машин, яка стала більшою. Мова про БМД-3 «Бахча», над якою росіяни працювали паралельно з БМП-3. Вона отримала спарену з кулеметом гармату, новий тепловізійний приціл та сидіння, що кріпляться до стелі, а не підлоги. З 1990 до 97 було випущено лише 137 одиниць. Проте БМД-3 лягла в основу 10 унікальних типів машин. Серед них командирська і командирський пункт ППО, варіанти з бойовими модулями і кілька медичних версій, ремонтно-евакуаційна і розвідувальна хімічна машина, паливозаправник тощо. І хоч певна кількість БМД-3 постачалась до Анголи, для російської армії вона дефіцит. Бойова машина БМД-4 – це версія БМП-3. Ніякого захисту. Знову все на горі. А коштує вона дорожче танка – 60 мільйонів рублів. Ми на цю машину як не дивились, так і не дивимось. 31 грудня 2004 року було прийнято на озброєння досконаліше четверте покоління, виробник якого згодом збанкрутував. Через 4 роки Курганмашзавод показав модернізований БМД-4М, але й тут росіян спіткала невдача. Цього року подано вже 2 позови до суду щодо визнання підприємства неплатоспроможним. Ми слідкуватимемо за цією історією, а поки порівняємо, як змінилась БМД упродовж 3 десятків років. Із покоління в покоління габарити БМД збільшувались, а з ним і вага. Останні 2 версії додали по 5 тонн. Якщо при радянській модифікації приймали на борт 2 членів екіпажу та 5 десантників, то російська БМД-4 додала ще одного. Через зростання габаритів і ваги у 2 найсвіжіші модифікації встановили 450-сильні двигуни, хоча максимальна швидкість та запас ходу залишилися сталими. Кожне наступне покоління отримувало більш досконале озброєння. Наприклад, бойова міць БМД-4 у 2,5 рази вища за БМД-3. Показовим також є тираж 4 поколінь машини.
Якщо БМД-1 зійшла з конвейеру у кількості 3800 одиниць і стояла на озброєнні 13 країн, то три наступні покоління поширились значно менше. У складі і аеромобільних військ, і складі сил спеціальних операцій у нас будуть базові машини там БТР-4, БТР-3 і Дозор. Питання по БМП-1 поки що залишається відкритим, а питання по машинам БМД взагалі не розглядається нашим військовим керівництвом як таке, яке потребує там модернізації чи якихось інших кроків. Десантник Валерій Ананів каже, як у цього гармату БМД влучив танк. Тоді вони підбили сепарський БМП, гармата з якого підійшла. Такою, за словами рядового, має бути нова бойова техніка, простою та уніфікованою, як БМД. Ми вже починаємо готувати для вас нові цікаві сюжети. Наступного тижня розкажемо про захист від ворожих ударів та мілітаризацію Криму. Перемог вам на усіх фронтах!